У Хмельницькому відзначають 71-ту річницю великої перемоги. Щоправда, цьогорічне свято без розмаху та гучних концертів. Адже кожен розуміє, на сході точаться бої. Будь-який колектив, який сьогодні буде виступати, він однозначно це україномовний репертуар. І так само сьогодні ми згадуємо постійно про те, що сьогодні на сході ведеться війна, і наші герої захищають нас, і боронячи агресію зі сходу. Віднедавна перемога в Україні без комуністичної символіки, адже з 2014-го колорадська стрічка стала ознакою сепаратизму. Натомість все більшої популярності набуває національний принт. Червоний мак обрали символом української перемоги. Для кожного з нас це більше, аніж просто свято. Це свято велике, це перемога, перемога в світі фашизму. День перемоги ми з дитинства святкували це свято. Поважали ветеранів війни, бажали їм здоров'я, щастя, ходили на мітинги, на паради. Так що це для нас дуже велике свято. На жаль, фронтовиків з кожним роком все менше, та їх подвиг не буде забутий. Здоров'я, всього найкращого і миру. Здоров'я, щастя і благополуччя. І миру на землі. А ті ж, як і всі, воліють одного, аби в Україні було мирно. Жити і чекати. Щоб скоріше війна кончилася, була Україна дійсно вільніша, вільніша, бо все добре. Нікого і ніщо не маємо права забути. Пам'ятаємо, що ціна історії – життя. Ми вітаємо всіх ветеранів з Днем Перемоги, бажаємо їм здоров'я, тому що вони вже в літах, люди, і щоб вони ще жили і нас тішили, тому що приємно прийти і от привітати їх, подарувати їм квіти і побачити ці посмішки, ці медалі, ці груди, всі обвішані медалі, дуже приємно. І дякуємо їм за перемогу. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».